Не потрібно взяти, мабуть, ще комп'ютер з собою. Ірина новорічні свята йде зустрічати у засніжені Карпати. Взагалі-то люблю відпочивати за кордоном, там де тепло завжди, але Новий рік – це свято, це казка. Хочеться щось такого незвичайного – снігу, зими. Свій відпочинок дівчина спланувала ще на початку літа. Підкорювати гірські вершини їде на 2 тижні до Буковелю. Взагалі мені дуже пощастило, що я завчасно купила квиточки, тому що зараз це дуже дорого. Лижі та гірські краєвиди обирає чимало черкасців. На вокзалі квитки у напрямку Карпат розмітають, кажуть касири. Пасажирів збільшується десь в 2 рази. Чимало людей їдуть на захід України також оздоровитись. Ужгород, Свалява, Трускавець пользуються спросом. Та багато хто замість цілющих джерел мінеральних вод та гірських схилів обирає спекотні тропіки. Традиційно їдуть відпочити у Єгипет, Таїланд та Об'єднані Арабські Емірати. Та найбільше, кажуть у турагенціях, полюбили з черкасцям останнім часом мандрівки у Шрі-Ланку та Гоа. Індійський океан дуже теплий, саме в цей період це, можливо, масовий туризм, скажімо так. Багато хто запитував тури на кінець світу. Ваблять екзотичні країни своєю романтикою та красою. Євгенія на різдвяно-новорічні свята завжди тікає туди, де тепло. Цього сезону вирішила їхати у Шрі-Ланку. Ця подорож для дівчини особлива. На землях Цейлону вона вирішила зі своїм нареченим ще й провести весільну церемонію. Я вирішила новорічні свята провести на Шрі-Ланці в готелі Vivanta by Taj. Мені дуже сподобався цей готель, фотографії, дуже гарний готель і харчування. Відпочинок у Шрі-Ланці не з дешевих, кажуть турагенти. Мандри на двох обійдуться у 10 тисяч гривень. Такі ж ціни зараз і на тури до Таїланду та Гоа. Зекономить той, хто подбає про свою подорож заздалегідь. Якщо порівнювати ціни на сьогодні та на Новий рік, тобто високий сезон, звичайно, ціна буде відрізнятися приблизно в 1,5, навіть в 2 рази. Та навіть ті, для кого гроші не питання, мають поквапити з рішенням. Бо бажаючи грітися під тропічним сонцем більше щодня. Для тих, хто хоче відпочити саме на Новий рік, треба приймати рішення вже сьогодні, тому що місць, можливо, не залишиться ні на рейсах, ні в отелях. Юлія Доброскок, Павло Тихоненко, Василь Саєнко, Віка Новини.